Привіт, колеги по цеху, привіт, власники басейнів. Чи замислювались ви коли-небудь, чому іноді вода в моєму басейні стає каламутною, або викликає подразнення шкіри та очей? Або, можливо, ви чули про такий термін, як pH і загальна лужність, але не зовсім розумієте, що вони означають і як вони взаємодіють. Чому така тема відео сьогодні? Тому що були запитання на тему, чим відрізняється pH від лужність, і чи це не одне і те саме, і взагалі навіщо нам цей термін лужність, якщо нам достатньо pH та хлор. Я розумію власників басейну, напевно би всі раділи, якби був взагалі якийсь один параметр, а можливо взагалі, щоб сама вода очищувалась. Ну, так не виходить. Сьогодні я пропоную провести невеликий експеримент разом, певно все-таки теоретичний, але експеримент. Для початку нам знадобиться тестовий набір для вимірювання pH. Любий. Візьмемо пробу води з басейну і вимірюємо pH. Припустимо, ми отримали значення 7,0. Питання. Чи є цей рівень оптимальним для басейну? Різні будуть відповіді. Хтось каже так, хтось каже ні. pH – це показник кислотності або лужності води. Оптимальний діапазон pH для басейнів становить від 7,2 до 7,6, ну так загалом признано. Так говорять нам стандарти, так нам говорять класики або ті, які роками рекомендували цей рівень pH від 7,2 до 7,6. Якщо pH нижче 7, вважається, що вода кисла, може викликати подразнення шкіри та очей, прискорює корозію обладнання, ну і так далі по списку. Якщо pH вище 7,6, вважається, що вода лужна, знижує ефективність дезінфікуючих засобів, сприяє утворенню накипу. Також може викликати дискомфорт у купальників. Наш результат 7,0 трохи нижче за оптимальний, тому нам потрібно його підвищити. І переходимо до кроку 3. Вимірюємо загальну лужність. І тут часто, дуже часто питаються, а навіщо нам взагалі ця загальна лужність? Ну, дивіться, в кінці відео я дам конкретну відповідь, і, можливо, під час експерименту ви і самі зрозумієте необхідність цього навику регулярно міряти загальну лужність. Використовуючи відповідний тест, припустимо, ми отримали значення 60 ppm. Що це означає для нашого басейну? Загальна лужність, чи як прийнято там називати по-модному ТА, показує здатність води нейтралізувати кислоти і підтримувати стабільний рівень pH. Оптимальний діапазон, який вважається по стандартам, це 80-120 ppm або мг на літр. Низька лужність – це менше 80 мг на літр. Рівень pH стає нестабільним і можливі різкі коливання pH. На практиці, я багато разів вже говорив, ви міряєте pH, ви фіксуєте якесь значення, але насправді, якщо через декілька хвилин або через декілька секунд ви знову міряєте pH, то попереднє значення не співпадає з теперішнім значенням. Тобто воно буде або коливатися, або буде нестабільним. Висока лужність – це коли більше, ніж 120 мг на літр або 120 ppm. pH стає занадто стабільним і важко коригується. Тобто ви доливаєте pH мінус, ви там робите якісь коригування, але ви помічаєте, що якщо раніше вам потрібно було, там, скажімо, літр або два для такого істотного коригування, то зараз ви заливаєте там 5, 6, 10 літрів і нічого не міняється. І починаєте вже задумуватися, можливо, я купив якийсь не такий pH мінус, або купив якийсь там, як то кажуть, фуфло. Це результат високої лужності. І також він може привести до високого pH і утворення накипу. Наш результат, якщо ви пам'ятаєте, був 60 мг на літр, і він свідчить про низьку лужність, що може пояснити низький рівень pH. Ну і давайте тепер підсумуємо. Це якби останній крок цього відео і відповідь. З нашого експерименту ми дізналися, pH і загальна лужність взаємопов'язані. Низька лужність призводить до нестабільного та низького pH. Для забезпечення оптимального pH необхідно спочатку відкоригувати загальну лужність. Підвищення загальної лужності допоможе стабілізувати pH у потрібному діапазоні. Якщо ми на практиці коригуємо показники, ми можемо зробити підвищити загальну лужність додаванням бікарбонату натрію, соди для підвищення лужності, ну і іншими препаратами для підвищення загальної лужності. Після цього перевірити pH і за необхідності відкоригувати його за допомогою засобів для підвищення pH. Висновок. Сьогодні ми разом провели експеримент і з'ясували, наскільки важливо контролювати як pH, так і загальну лужність води в басейні. Це не тільки забезпечує комфорт, безпеку для купальників, але й допомагає підтримувати обладнання в гарному стані. Багато раз ми про це говорили, але якось люди далі не звертають увагу і пробують знайти виновників там у вигляді неякісного pH-мінуса або у вигляді не
скажімо, коректного виробника PH-. Хоча я скажу, так буває, але насправді завжди перед тим, як зрозуміти, в чому біда, згадайте про ложність. Заведіть собі якийсь такий тестер, або якісь такі лакмусові смужки, або якісь такі види, які вам допомагають вимірювати в вашому басейні показники води, які також містять в собі такий показник, як лужність. Це допоможе вам, тому що стабілізувавши pH, ви зможете легко його коригувати, а для цього треба тільки контролювати ще один показник. Називається загальна лужність. Якщо у вас виникли питання, або ви хочете почати більше таких експериментів, залишіть коментар, що такий формат вас теж цікавить. Пам'ятайте, в країні війна, допомагайте Збройним силам України. До наступного відео. Пока-пока.